Як зазначив під час брифінгу директор Центру зайнятості Микола Толмачов, на сьогодні в установі на обліку знаходиться 666 безробітних. Усього ж з початку року у пошуках роботи до центру звернулася 1141 особа, з яких 245 роботу вдалося знайти. Зверталися за допомогою працевлаштування і люди, які приїхали до Красноармійська з гарячих точок Донецької та Луганської областей. Тетяна Павлівна, вона прибула зі Слов'янська. Она здесь к родственникам приехала на микрорайон. Вторая Ольга Сергеевна, она прибыла с Краматорска. Она тоже к родственникам прибыла, проживает в городе Красноармейске на микрорайоне Шахтерском. И Алена Александровна тоже прибыла со Славянска. Она поселилась в родственников, значит, в село Лисовка. Они практически обратились вот буквально 3-4 дня назад. Вся та інформація, яка йде о тому, що велике кількість до нас звернулося, це неправда. У своїх містах ці жінки працювали оператором поштового зв'язку, журналістом та продавцем. У центрі зайнятості обіцяють, що найближчим часом їм обов'язково підберуть роботу. В цілому, у порівнянні з аналогічним періодом минулого року, кількість безробітних збільшилася приблизно на 200 чоловік. А ось кількість вакансій скоротилася. Снизилось, конечно, на сегодняшний день количество вакансий. У нас на сегодняшний день 18, да, 18 вакансий. Это практически работодатели немножко приубавили темп. Рынкоутворящие такие предприятия, как и шахты, также в стадии какого-то такого ожидания. Нам трудно, конечно, на сегодняшний день безработным предлагать различные другие вакансии по их специальностям. Тому що їх просто нету. Якщо раніше на підприємства міста здебільшого були потрібні працівники робітничих професій, то тепер бухгалтери, лікарі, вихователі, прибиральники та культмасові працівники. Також Микола Іванович спростував чутки про масове закриття підприємств малого та середнього бізнесу та скорочення робітників. На сьогоднішній день от ми контактуємо з усіма підприємцями, з усіма підприємствами. Для того, щоб масово закривалися підприємства і йшло звільнення, нету. Підсумовуючи зустріч з журналістами, директор Центру зайнятості зазначив, що установа працює у звичному режимі. Жодних змін ані в розмірі виплат, ані в умовах їх отримання не відбулося.